Прапор України із суші, дегустація торта та фейерверк. До Дня Незалежності України у сквері Прибережний проведуть сімейний фестиваль здоров'я. Там можна буде обстежитися у медиків та спробувати себе у різних видах спорту. Також взяти участь у флешмобах та майстер-класах, конкурсах і розіграшах. Про відомих гостей свята та інші цікавинки – далі в сюжеті. Найдовший прапор України із суші по-українськи на 15 метрів. У Дніпрі у День Незалежності України збираються встановити новий рекорд. Понад 5 тисяч шматочків суші роздадуть гостям свята. Зможуть вони поласувати і тортом. Ним планують пригостити 3 тисячі дорослих і малих. Це буде найбільша презентація, дегустація одновременно торта в 10 містах України. І ізюмінка цього всього – те, що на локации в Киеве будет торт готовить Эктор Хименес Браво, который будет одновременно подключен онлайн и к нашей территории фестиваля. Окрім поїсти, ще й побігати та пострибати. На святі буде можливість спробувати себе у понад 10 видах спорту. Шахи, спортивна акробатика, настільний теніс, армспорт, ММА, таеквондо, тхеквондо, бокс, флорбол, сучасне п'ятиборство. Також охочі зможуть створити 6-метрову картину скверу «Прибережний». А для хлопчиків та дівчаток буде дитяча зона із тематичними розвагами, подарунками та майстер-класами. Працюватиме і ярмарок українських виробників, а ще понад 10 унікальних тематичних фотозон та виставки. Хочемо провести небольшой турнір ко Дню Незалежності України. Це буде зрелищне шоу, я дуже рекомендую всім подивитися. Ми приготовили для наших жителей сюрприз. Це буде дневний фейерверк. Що? Не буду розказувати. Пускай всі приходять, наслаждаються мероприятием, поздравляють нашу страну з незалежністю. На фест у Дніпро запросили відомого психолога Дмитра Карпачова. Там можна буде й перевірити своє здоров'я за допомогою сучасної апаратури та експрес-тестів. Можуть підійти, пообщатися з нашим спеціалістом, здати аналіз. Це буде капілярна кров з пальчика, отримати свій номер. Соответственно, 10-15 минут погуляют и снова придут в эту же палатку нашу, где мы уже, соответственно, отдельно, зная результат, будем вести с ним беседу. Будуть оглядати і дітей – педіатр та ортопед-травматолог. Загалом збираються обстежити приблизно сотню дітей. Планируємо відповідати на питання, які тривожать батьків, особливо на стані здоров'я дитини, давати рекомендації по подальшому обслідуванню і, звісно, в подальшому приглашати дитину. Якщо батьки хочуть, вони можуть далі пройти обслідування більш детальне, більш углублене в нашому медицинському центрі або поліклініки по місту жительства. Готують фестиваль здоров'я. Здоров'я понад 500 людей. Організатори очікують, що на святкування Дня Незалежності України 24 серпня у сквер Прибережний завітають щонайменше 7 тисяч дніпрян та гостей міста. Гулятимуть з 10 ранку до 22 години. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».